на картках є номер шталага лагеря до військовополонених або концтабору. Йому дали найменування «Шталаг 355». Так от, коли в 44-му році визволяли це Проскурів, 25 березня 44-го року, зайшли війська НКВД. Отут от знайшли останки, так називаємо. В одній братській могилі було 20 тисяч воїнів, а ще в могилах було в общій сложності ще 45.